Фестиваль «Республіка» цього року, як і минулого, буде прийматися проблемою людей з інвалідністю. Зробити так, щоб фестиваль був доступним для них. І якщо минулого року ми просто робили для них пандуси, робили довезення, привозили біотуалети спеціалізовані, то цього року ми пішли далі і робимо таку колаборацію з фестивалем «Сяйво дитинства». І в нас будуть на фестивалі виступати люди, підлітки, молодь з інвалідністю. Один день будемо на соціальний, якраз ми проводимо цей дитячий фестиваль. Заявочки можна подавати всім бажаючим, як діткам молодшого віку, так і старшій молоді. Всеукраїнський фестиваль творчості діток з особливими освітніми потребами було започатковано 2013 року. Цього року ми проводимо його вп'яте.